Першим хворим, здіагностованим коронавірусом на Тернопільщині, став священник. 57-річний чоловік мешкає у Заліщиках. Його в задовільному стані госпіталізували у Тернопільську інфекційну лікарню швидкої допомоги. Працюють медики над контактними. У нас сьогодні на ізоляції, самоізоляції знаходиться біля 400 чоловік. Ситуація стабільна. Працюємо щодо надання медичної допомоги таким хворим. Все в нас підготовлено. Звичайно, що готові всі заклади охорони здоров'я до перепрофілізації щодо надання таким хворим допомоги. Повідомлення про підозру Тернопільський лабораторний центр отримав 19 березня. Вже наступного дня захворювання підтвердили. Ми будемо обстежувати всіх контактів, встановлювати коло контактних, які будуть розділятися на близьких контактів, на дальніх контактів, які розподіляються по професійній діяльності і по сімейному колу. Просимо жителів Тернопільщини зберігати спокій. Хто чує цю інформацію, звертатися до сімейних лікарів, звертатися в органи влади і надавати таку інформацію з метою, щоб ця інфекція не поширювалася. Одночасно будемо проводити профілактичні заходи у вогнищі. Дезінфікують будинок хворого та робоче місце.